Яка інформація про те, що відбувається зараз в Ордло у зв'язку з накопиченням російських військ на кордоні? Ну, вона загальнодоступна, паспортизація, яка зараз дійсно вже, так би мовити, більше мільйона громадян України, на жаль, вимушено отримали паспорти Російської Федерації. Це дійсно є фактом. Про те, що визнаються товари, які вироблені на тимчасово непідконтрольній Україні території, визнаються в Росії і мають, так би мовити, сертифікати відповідності. Це теж є фактом. Але я тут погоджуюсь з колегами, що Путін бравує насправді. І його різкість, так, ультиматумів, дорівнює слабкості аргументів. Він це чудово розуміє, що тільки примусом він зможе утримати територію, яка зараз тимчасово непідконтрольна. Як тільки зміниться трохи ситуація, як тільки ми зможемо допомогти людям якомога швидше виїхати будь-якими шляхами і отримати тут можливість працювати, вчитися, заробляти, повірте, ситуація зміниться. І ми над цим працюємо.